У мене є два заступника, чотири з яких вже місяць лежать в кабінеті міністрів, яких призначити неможливо. Не знаю чому. 4 роки минуло після цієї крилатої фрази київського міського голови. І тепер заступників у нього 8. У четвер Київрада на сесії погодила до наявної шістки ще 2 кандидатури на допомогу Кличку. Кожному заступникові доручили головну роль в окремих напрямках. Микола Поворозник – перший заступник. Він, як прем'єр-міністр, має розбиратися у всьому потрохи. Усю систему транспорту та комунальної власності віддали харків'янину Дмитру Давтяну. За тепло в оселях, гарячу воду та інші питання житлового господарства відповідальний Петро Пантелеєв. Освітою, молоддю, спортом та соціальною політикою в столиці опікується колишній голова Подільської РДА Валентин Мондрієвський. Цю посаду він обіймає, поки попередня заступниця Ганна Старостенко в декретній відпустці. А от будівельників одразу 2. Олександр Спасибко та директор житлоінвестбуд УКП В'ячеслав Непоп. Ви знаєте, мало побудовано в Києві, мало, вже дихнуть ніде, от ці фалоси, які стоять на Печерську, в інших місцях. От цим займається 2, треба якомога більше побудувати. А це новенькі. Володимир Слончак відповідав за юридичні питання в Київраді. Його поява трохи розвантажить роботу Пантелеєва, в якого забрали екологію, та Давтяна. Власністю столиці він більше не розпоряджатиметься. У Київській міській раді працюю 2005 року, пройшов шлях від спеціаліста до начальника управління. 16-го року я начальник управління, тобто досвід у мене роботи в цьому приміщенні саме 13 років. Це є моя перша робота, якою я дуже пишаюся. А от Марина Хонда полегшить життя Валентинові Мондрієвському. Відтепер вона вестиме соціальну політику в Києві. Зараз вона очолює департамент комунікацій, тож профілю не змінює, тільки йде на підвищення. Я дійсно працюю в системі місцевого самоврядування з 2001 року. Володимир Борисович Яловий колись свій час брав мене на роботу, а в секретаріат міської ради. Тепер вона затверджуватиме назви вулиць та скверів, відповідати за рекламу та встановлення пам'ятних дошок. Марина Хонда на посаді заступниці з цих питань подобається не всім. Кажуть, що саме вона не дозволяла проводити мітинги під час Революції Гідності. Вона не дозволяла на той час, ну, вона була, представляла, як би сказати, наступну посаду після такого Пузанов такий був заступник. Він був чисто зорієнтований на Януковича. Ну, вона виконала по службі, вона була, як кажуть, при любій владі дуже зручною. А мене це не дуже влаштовує. До того ж, деяких депутатів здивував такий розподіл повноважень між заступниками. Якщо будівництвом опікуються одразу 2, то чому не поділити повноважень, яких один не порає? У нас є ще заступник по транспорту. Я прошу вас дати протокольне доручення своєму заступнику Давтяну провести засідання щодо ситуації з метробудом. Фактично підприємство вкрали, а ми туди повинні платити мільярдні кошти. І всі роблять вигляд, ніби нічого не відбувається. Становище на дорогах – ще один показник роботи транспортного заступника. Немає таких пробок, як перший день, але тротуари, як не були почищені, так вони зараз фактично і залишаються. Підготовку до зими та опалювального сезону доручили одній людині. А тільки за цей тиждень у центрі столиці 2 проривало тепломережу. Я розумію, що ми як смарт-сіті, от інноваційне місто, ми використовуємо інноваційні технології, можливо, вони з Ісландії, тому у нас буквально недавно відкрили геотермальне таке озеро на Саксаганську-Шотору-Ставелі. В четвер відкрили знову ж таки геотермальне таке озеро і на проти стадіону. Хто знає, можливо, Віталій Кличко і дослухається до депутатів та розподілить обов'язки між своїми заступниками. Та поки що він лише кількісно збільшує склад президії.